Перш за все, відмічу, Зімель не викриває, не засуджує, він аналізує ці складні прояви впливу грошей. А почну я з протилежних речей. Ми бачимо Ворена Баффета, відомого, найбагатшого, найуспішнішого американського інвестора, філантропа, на прізвисько Оракул Омахи, статки якого оцінюються у понад 101 мільярд доларів США. Він входить у десятку найбагатших людей у світі та у сотню найвпливовіших людей світу за оцінками Forbes. При цьому ми також на це вже звертали увагу на наших попередніх зустрічах. Ворен Баффет веде скромний стиль життя, має специфічне почуття гумору, жартує над собою. Отже, у поважному стані до грошей немає ніякої патології. Гроші допомагають людині володіти певним багатством, і людина здатна його використовувати для вирішення різноманітних питань – особистісних, родинних, суспільних тощо. Діяльність Ворена Баффета достатньо красномовна у цьому сенсі. А зараз повертаємось до грошолюбства, і нам необхідно прояснити, що собою являє концепт психологічна патологія і чому грошолюбство розглядається саме таким чином. Слово патологія складається з двох частин – патос та логос. Логос тут розуміється як вчення, наука або система поглядів на те, що таке патос, тому сконцентруємось на цьому понятті. Перш за все, відмічу, що патос як поняття, як концепт є складною історико-філософською, філософсько-культурною, історико-естетичною, історико-релігійною проблемою, тому я зосереджусь лише на деяких етимологічних аспектах цього поняття. Як бачимо, це і подія, і нещастя, і враження, і випробування, і поразка, і страждання, навіть хвороба, і певна пристрасть, і зміна, і властивість тощо. Отже, психологічна патологія – це певні зміни, які відбуваються в нашій душі у вигляді подій, випробувань, де людина переживає складні стани пристрасті, страждання, нещастя. Тобто патологія пов'язана з певними екзистенціальними станами пристрасті, страждання, які виникають під впливом зовнішніх обставин, афекти, але ведуть до певних внутрішніх змін, що мають іноді незворотний характер, психічна хвороба. Людина у власному житті, кожен з нас, володіє і користується різноманітними вартостями, інтелектуальними – мудрість, фізичними – могутність, естетичними – краса, еротичними – любов, кохання, релігійними – віра, вольовими – професійність, особистісними – гідність, економічними, багатство тощо. Тобто я тут позначив деякі для наочності. Будь-яка людина з одного боку самостійно вирішує питання співвідношення між цими вартостями, що саме є для людини головним. А з іншого боку, якщо пригадати Фройда, Юнга, Фрома, інших, хто вивчав душу людини, то свідомо достатньо непросто з'ясувати справжню ієрархію або навпаки відсутність такої. У будь-якому випадку, у загальному вигляді, людина і володіє, і користується цими різноманітними вартостями у той чи інший спосіб. І в кожному окремому випадку це дуже особистісно. Патологія виникає тоді, коли одна
якась вартість починає не просто домінувати над іншими, а відбувається те, що можна позначити як розкоординація вартостей у бік якоїсь одної. Таким чином, грошолюбство – це така психологічна патологія, де гроші, перетворюючись на кінцеву мету, на абсолютну вартість, не дають змоги скоординовано існувати з ними, іншим вартостям, не економічної природи, інтелектуальним, духовним, естетичним, особистісним тощо. Давайте звернемось до певного прикладу. У романі «Титан» з трилогії «Бажання» Теодор Драйзер малює образ вищого світу Чикаго у 70-х роках XIX століття. У ті часи Чиказьке вище товариство було дуже строкатим. Були тут люди, котрі раптово розбагатіли після довгих років негараздів. Були інші, котрі отримали капітал у спадок. І нарешті підростали доньки та синочки новоявлених багатіїв. Вони відчували потяг до розкоші, що вже міцніла в Америці. Перша група, найбагатша, користувалася, незважаючи на своє невігластво і тупість, найбільшим впливом, бо вищим мірилом тут були гроші. Отже, Зімель намагається з'ясувати культурно-онтологічні підвалини такої психологічної патології, як грошолюбство. Тобто йдеться про певні умови життя, які сприяють її виникненню. Він відмічає, що грошолюбство, як певна психологічна патологія, стає можливою через абстрактний характер грошей. По-перше, гроші тримаються на відстані від будь-якого одиничного користування. Тобто, кожен їх використовує, виходячи з власних потреб. Але грошам байдуже, як їх використовують. Я це позначаю як дистанційність грошей. По-друге, гроші сприяють об'єктивній втісі, відчуттю щастя від них. Кожна людина може відчувати радість від володіння і користування грішми. Відома приказка: я не банкнота номіналом 100 доларів, щоб подобатись всім. Я це позначаю як евдемоністичність грошей. По-третє, гроші сприяють усвідомлення власної вартості і через ті можливості, спроможності, які вони надають власним господарям. Я це позначаю як аксіологічність грошей. По-четверте, та вартість, яку собою уособлюють гроші, сягає далеко понад всяке одиничне і особисте здобування певної користі. Я це позначаю у якості трансцендентності грошей, як здатність долати певні межі. Отже, дистанційність, евдемоністичність, аксіологічність, трансцендентність грошей встановлюють їх абстрактний вимір, через який стає можливим феномен грошолюбства. На слайді ми бачимо Чарльза Тайсона Єркіса, американського фінансиста, який приймав участь в розробці систем громадського транспорту Чикаго та Лондона, профінансував найбільший на той час у світі телескоп, займався колекціонуванням шедеврів живопису. Молодою людиною, працюючи фінансовим агентом, він ризикував суспільними грошима у величезних біржових спекуляціях. Ця діяльність закінчилась крахом.
внаслідок паніки на біржі через велику чиказьку пожежу. Єркіс був засуджений за розкрадання, і після звільнення він займався і реабілітацією власного ім'я через чисельні проекти, на які ми вже вказували, і нарощуванням власного капіталу. Поруч ми бачимо карикатуру на нього, і саме Чарльз Єркіс є прототипом головного героя трилогії «Бажання» Теодора Драйзера, Френка Кофервуда. Ось як Драйзер передає міркування головного героя. Для людини, котра щойно вибралася з важкої сутички з життям, зазнала на собі всі прояви добрих намірів і нещирості, співчуття та віроломства з боку тих, хто в кожному американському місті вершить всі справи, для такого чоловіка ставлення до нього верховодів іншого міста означає і дуже багато, і майже нічого. Кофервуд уже давно дійшов думки, що людська природа, незалежно від клімату і усіх інших умов, скрізь однакова. Найвизначнішою рисою роду людського було, на його думку, те, що одні і ті ж люди, залежно від часу і обставин, могли бути і величними, і нікчемами. У рідкісні хвилини дозвілля Френк, якщо тільки він і тут не занурювався у практичні розрахунки, любив поміркувати над тим, чим по суті є життя, якби він не був фінансистом за покликанням і до того ж спритним підприємцем, то міг би стати філософом украй суб'єктивістського напрямку. Хоча заняття філософією неминучим мали здаватися людині його штибу доволі нікчемними. Покликання Кофервуда, як він його розумів, було в тому, щоб маніпулювати матеріальними цінностями, або точніше, їх фінансовими еквівалентами, і таким шляхом наживати собі гроші. Він прийшов сюди з метою вивчити основні потреби середнього заходу. Іншими словами, з метою прибрати до рук, якщо вдасться, джерела багатства та могутності, і тим самим зміцнити власне становище. Ще один приклад. У книзі лауреата Букеровської премії Мартіна Аміса «Гроші. Записки самовбивці» головний герой в різних місцях роману висловлює власне ставлення до грошей. Гроші – це мої охоронці. Гроші – це єдине, що нас пов'язує. Всі ці товстосуми, готельні барони з Майамі, скотовласники з Небраски, нафтові королі з Меріленду – їх цікавлять лише кінозірки та гроші. Про гроші вони говорять в американському акулячому стилі. Начебто гроші – єдине мірило, єдиний критерій. Селіна каже, що я не здатний на беззавітне кохання. Це неправда. Я беззавітно кохаю гроші. Більш беззавітніше не буває, о гроші. Я вас кохаю. Ви такі демократичні. У вас немає улюбленців. Ви зрівнюєте шанси для мене і таких, як я. Особливий випадок – грошолюбство суточки навколо грошової спадщини або під час розподілу сумісного бізнесу. Це сама по собі неймовірно складна і юридична, і екзистенціальна тема. Зімель тут лише помічає її.
Грошолюбство тут розкривається як проста можливість, яка прагне його грошолюбства замість задоволення дійсностями, сама по собі і для себе прямує у нескінченне, і на відміну від цього задоволення не знаходить зовнішніх і внутрішніх підстав для свого обмеження. Там, де корисливості бракує цілком позитивних фіксацій, що походять ззовні і точок зупинки, вона зазвичай проявляє себе цілком безцеремонно і зі зростаючою запальністю. Це є підставою особливої непомірності і розлючення суперечок про спадщину. Оскільки тут жодна праця або об'єктивно обґрунтований вимір не визначає домагання одиничного, жоден апріорі не схильний визнавати домагання іншого. Тож власному домаганню бракує будь-якого стримувального чинника, і всяке втручання в нього відчувається як найвищою мірою безґрунтовна несправедливість. І щоб трошки зняти напруження, нагадаю, що саме тема розбірок навколо грошової спадщини є наскрізною в комедійно-сатиричному бойовику Райана Джонсона «Ножи наголо» 2019 року з плеядою блискучих акторів, ми їх бачимо. Тож можна поєднати інтелектуальну працю та естетичну насолоду від гарної кінострічки.